Падіння гривні не лише б'є по кишенях українців, але й приносить користь. У цьому голова НБУ Валерія Гонтарева переконувала депутатів і профільних експертів. Вона вже вдруге за цей місяць прийшла до парламенту, але цього разу не звітувати, а поговорити про стабілізацію банківського сектору. Якою вийшла розмова, розкаже Роман Ковтун. На чверть зростуть ціни, стабільної гривні більше не буде. Такий прогноз на наступний рік для українців зробила голова Нацбанку Валерія Гонтарева. На жаль, курс і надалі буде коливатися на ринку. Суспільство має зрозуміти, що це неминучий процес. Коливання валютного курсу – це нормальне явище на вільних валютних ринках. І тому потрібно до цього звикати. У нинішньому падінні гривні голова НБУ бачить і певний позитив. Гнучний валютний курс вже допоміг нам упоратися з дисбалансами, які існували останні 6 років. Він сприяв як підвищенню конкурентоспроможності українського експорту, так і значному поліпшенню стану торгового балансу. Водночас Валерія Гонтарева каже, економіка у 2015-му скоротиться на 5%. Тобто українські підприємства вироблятимуть продукції та послуг менше. Після такого прогнозу в залі засідань Верховної Ради прозвучав заклик до відставки керівника НБУ. Бо коли ми говоримо про відновлення довіри до банківської системи, перший крок до відновлення цієї довіри – це звільнення цієї особи з посади, яка дискредитує своєю діяльністю всю банківську систему. Банківська система в критичному стані, каже член Ради Юрій Полнієв. І додає, рятувати її слід методом максимальної підтримки вкладників. Потрібно рятувати не стільки банківську систему, скільки рятувати сьогодні вкладників, рятувати споживання в країні, яке є єдиним, по суті, локомотивом економічного зростання. Концентруватися треба сьогодні на тому, щоб в фонді гарантування вкладів було достатньо грошей для того, щоб виконати всі зобов'язання перед всіма вкладниками. У 2014-2015 роках неплатоспроможними визнано 39 банків. Кошти їхнім вкладникам компенсують у фонді гарантування, але не більше, ніж 200 тисяч. Наразі виплати тривають за 22 фінустановами. Роман Ковтун, Олексій Трушин, Перший національний.